Тисячі працівників починають зміну на підприємствах, подібних до цього. Чи замислювався ти коли-небудь, що є найважливішим елементом? Запрошую до другого модуля нашого навчання. Почнімо з основ. За безпеку на підприємстві за законом відповідає роботодавець. Люди, навантажувачі, транспортовані матеріали – усі ми ділимо один і той самий простір. Щоб цей організм працював з першого погляду як гострий край чи рухома частина машини, та ті, які діють тихо, часто роками руйнуючи твоє здоров'я. У такі моменти твоїм найбільшим ворогом є паніка, а найкращим союзником – знання та підготовка. Вітаючі дії можуть врятувати життя колеги. Вітаємо у 9-му модулі навчання. Тут ти ознайомишся з правилами надання першої допомоги, але один елемент має залишатися незмінним – твоя безпека. Вітаємо в останньому модулі нашого навчання.